Думок багато, і як зазвичай, там дуже часто політику доводиться там злагоджувати священникам. І, от коли такі історії в суспільстві відбуваються, також е, на сам кінець, що маємо зрозуміти в цій темі? Мають право ці е, абітурієнти вступати без ЗНО? не мають. І як це сприймати українцям? Хочу продовжити думку пана Сергія Різника, що всі мають конституційне право здобути освіту, але. Не коштом правди і науки. От уявіть собі, коли хтось хоче робити операцію у лікара, який не довчився. Чи він це зробить, не зробить. Тому політикам пхатися до процесу науки, до процесу, скажімо, визначення певної правди, яка яка, яка. Скажімо, здійснюється науковим методом, я би не дуже радив, бо таким чином, ми потім, по суті, нищимо саму науку, як таку. І потім виникають різні роду псевдонауковці, які роблять псевдонаукові праці, псевдонаукові дослідження, і ми замість реального світу, який визначається за допомогою наукових теорій, опиняємося в світі якомусь сюрреалізму, і потім запитуємо себе, звідки. Береться хаос, радив би політикам не пхатися там, нехай, зокрема, у зовнішнє незалежне тестування. Нехай своє слово скажуть фахівці. Вони краще знають, як як це робити. Знову ж таки, слухаючи друга Тимура, я також доходжу до того висновку, бо ця тема є топ-темою по суті останніх днів. Не все я так гладко з тим. З тим з тим реінтеграцією дітей в українське суспільство, то що може зовнішнє незалежне тестування повинно залишитися дійсно, як сказав пан Сергій Неторкане.